На годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Троє українських військових поранені минулої доби на Сході. Майже три десятки разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Російські найманці не припиняють спроб послабити оборонні рубежі наших захисників в районі Горлівки. Зі стрілецької зброї обстрілювали околиці Авдіївки та Пісків. З мінометів та БМП цілили поблизу Старогнатівки, Талаківки та Водяного. На Буковині два десятки невідомих спробували напасти на прикордонників. Правоохоронці саме переслідували порушників, коли зловмисники заблокували їм рух. На спроби владнати ситуацію мирно не реагували, тож прикордонники застосували табельну зброю. Одного з нападників поранено. Інцидент прокоментував генпрокурор України Юрій Луценко. Він закликав Верховну Раду ухвалити закон про кримінальну відповідальність за нелегальний перетин кордону. А на Харківщині двоє прикордонників погоріли на здирництві. Вони налагодили схему нелегального перетину кордону і брали за один прохід 20 тисяч гривень. Хабарників схопили на гарячому, коли вони дозволили перетнути державний рубіж нелегалу. Затримані під вартою, чекають рішення суду щодо запобіжного заходу. Колишнього очільника Донеччини Павла Жебрівського призначили аудитором Національного антикорупційного бюро. Про це йдеться в указі президента. Згідно із законом, незалежний аудит ефективності діяльності НАБУ щороку провадить комісія у складі трьох осіб. Це мають бути представники уряду, парламенту та президента. Проти монетизації пільг протестували напередодні в Черкасах. Учасники АТО, афганці, чорнобильці та пенсіонери обурені сумою компенсації за проїзд. Це 60 гривень на місяць, найменше з усіх регіонів. Пільговики в розпачі, адже витрати на проїзд насправді значно більші. Станіслав Кухарчук продовжить. Громадським транспортом Сергій, учасник бойових дій, користується щонайменше двічі на день. У район, де він працює, тролейбуси не ходять. Доводиться добиратися маршруткою. Щоправда, з 1 липня посвідчення УБД Сергієві в транспорті, схоже, більше не знадобиться. Цю пільгу монетизують. У Черкаській облраді підрахували, на громадський транспорт пільговикам на місяць вистачить 60 гривень. Із сумом ветеран констатує, від цього його і без того невеликий сімейний бюджет тріщатиме. Я посчитав, мені тільки за 8 суток треба потратити 120 гривень. 180 гривень, а мені дають 60, то 120 я буду платити з свого карману. Обурені пільговики вийшли під стіну обладміністрації з вимогою переглянути умови монетизації пільг на проїзд. Обласні чиновники пообіцяли переглянути суму. Постановою чітко визначено, що можуть і більше приймати розмір самої плати на рівні місцевих адміністрацій або місцевих рад, так само і кількість поїздок. Це не є догма, ще раз кажу, що це той розрахунок, який на сьогоднішній день ми виконали згідно постанови Кабінету міністрів. І далі самі органи місцевого самоврядування можуть приймати і 1000 гривень. Це їхні можливості, їхнього бюджету. Відповідне звернення про перегляд сум компенсації до місцевих органів влади обласні депутати мають ухвалити на найближчій сесії 27 червня. Доти ж чиновники просять спілки пільговиків прорахувати суми монетизації, які б відповідали дійсності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Битва за зелену територію. В Івано-Франківську люди повстали проти забудовника, який вирішив звести дві багатоповерхівки на місці єдиної зони відпочинку цілого мікрорайону. Окрім цього, будівельна компанія хоче знищити місцеву дорогу, бо та заважає її планам. Деталі конфлікту з'ясовували мої колеги. Спальний мікрорайон Івано-Франківська. Десятки багатоповерхівок, тисячі мешканців. І на всіх лише ця невеличка зелена зона. Поруч дитячі майданчики, школа. Про те, що місце відпочинку хочуть забудувати, місцеві дізнались нещодавно. Ми просто побачили, що на території цього зеленого острівця почали вестися якісь підготовчі будівельні роботи. Нам потрібен цей острівець, тому що, як би це і банально не звучало, нам немає де гуляти із дітьми. Люди розповідають, тут мають звести дві десятиповерхівки. Під забудову потрапить і ця дорога. Єдине сполучення для 10 будинків. Її місцева влада проклала кілька років тому. Будинок, якщо збудують і знищують дорогу,
Скажіть, будь ласка, як добиратись до будинків? 21, 25, 21. Мешканці мікрорайону вирішили відстоювати зелену зону та дорогу. На зібрання прийшли і представники забудовника. Переконують, діють цілком законно. Після того ми отримали містобудівельні умови і обмеження, які нам видала архітектура. І це рішення прийнято було сесією міської ради. Активісти проаналізували проект майбутнього будівництва і виявили там десятки порушень. Розміщення вашого будинку біля меж шкільної ділянки. Згідно ДПН, зараз кажу, який 360-90. 10 метрів мінімальна відстань. Трьох місцях не проходить. Двох місцях. Ми зараз на сьогоднішній день ми нічого не порушили, абсолютно. А що ми порушили? Ми будівництво де проводимо? Ми проводимо тільки підготовчі роботи. На сайті компанії вказано, будівництво житлового комплексу таки розпочато, і один з будинків планують здати в експлуатацію вже наприкінці наступного року. Навіть почали продаж квартир. Скільки встигли реалізувати, в компанії не кажуть. Я не можу сказати, тому що це є комерційна таємниця. Кілька годин дискусій, утім компромісу мешканці з забудовниками так і не дійшли. Люди планують звертатися до міськради з вимогою скасувати дозвіл на будівництво. Жанна Дучак, Зіновій Аптанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. У лондонській підземці стався вибух. Постраждали 5 людей, 2 шпиталізували, решта відбулися незначними травмами. Станцію метро оточила поліція. Пізніше у Скотланд-Ярді повідомили, що вибух не пов'язаний з тероризмом. Припускають, причиною інциденту стало коротке замикання. Ізраїль завдав авіаударів по сектору Гази у відповідь на ракетний обстріл з боку Палестини. Ізраїльські ВПС обстріляли щонайменше 25 позицій Хамасу, зокрема і підземний тренувальний табір бойовиків. Перед тим палестинці випустили у бік Ізраїлю понад 40 ракет. Частину з них перехопили за допомогою системи «Залізний купол», решта впали за межами країни, зокрема і у самому секторі Гази. В американському штаті Іллінойс кілька днів не вщухають зливи. Вода залила вулиці та автівки. За даними Національної метеослужби, рятувальники витягли людей майже з 20 затоплених машин. Кілька місцевих лікарень теж опинилися у воді. Пацієнтів перевезли до інших шпиталів. У місті Рокфор пошкодило дорогу. Синоптики прогнозують, дощитиме в регіоні щонайменше до п'ятниці. В Австралії помер найстаріший орангутанг у світі. Самці на ім'я Пуан було 62 роки. Зоопарку міста Перт її півстоліття тому подарував султан Малайзії. У звіринці Пуан прозвали великою поважною пані. За своє життя вона 11 разів ставала мамою. Її діти та внуки, а це півсотні орангутангів, роз'їхалися зоопарками Європи, США та Сингапуру. Пуан довелося приспати через вікові захворювання. По сусідству з крокодилами в одному із селищ африканської країни Буркіна-Фасо місцеві жителі без остраху живуть поряд з цими рептиліями та навіть водять до них туристів. Як жителі знаходять спільну мову з хижаками – дивіться далі. Це селище Базуле в африканській країні Буркіна-Фасо. Воно просто кишить крокодилами. Лише в цьому озері їх близько сотні. Однак місцеві жителі цих хижаків не бояться. Ми вже звикли до крокодилів. Коли були малі, навіть плавали разом з ними в ставку. Та й зараз можна легко підійти до них, торкнутись, сісти верхи, сфотографуватись. Ви можете навіть лягти на них, якщо не забракне хоробрості. Крокодили – священні істоти, вони не образять. Місцеві жителі поклоняються крокодилам. За легендою, півтисячі років тому селище потерпало від засухи. А саме ці рептилії вказали місцевим жінкам шлях до прихованого ставка. І за весь цей час від крокодилів ніхто не постраждав. Крокодили – це тотемні тварини. Ми віримо, що в них переселяються душі наших предків. Коли вони помирають, ми проводимо для них такий самий обряд поховання, як і для людей. Крокодили в Базуле – ще й спосіб заробітку. Місцеві жителі влаштовують приїжджим екскурсії до цього озера. Сміливцям пропонують посидіти або полежати на крокодилі. Гід виманює рептилію зі ставка наживкою, підвішеним на палиці птахом. Щороку Базуле відвідують близько 10 тисяч туристів, щоб поспостерігати за крокодилами і зробити фото.
Цього року через атаки джихадистів в країні приїжджих поменшало вдвічі. Стежити за ними здалеку цікаво, та коли берешся осідлати одного з них, стає трішки лячно. Але це надзвичайно. Думаю, бодай раз у житті треба спробувати, воно того варте. Хоча зараз, у цей неспокійний час, можливо, триматися осторонь все ж безпечніше. Нині в Базуле посуха, тож місцеві жителі сподіваються, в разі потреби крокодили знову приведуть їх до води. Олександра Осипова, Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Поки що це все. Більше свіжих новин готуємо для вас на 9.